Новий уряд, звільнення генпрокурора, питання коштів та свято жінок. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Об'єднані громади, заяви та наближення виборів, повернуті кошти, що могла мати область на десятки мільйонів. Будьте здоровими, алгоритми дій, освітні питання, жодної школи в топ-100. Всесвітня паутина, соцмережі зло чи безпека. Вітання жінкам, день, коли згадують про прекрасну половину. Також сьогодні про кадрові зміни в уряді, відставку генпрокурора, наскільки область готова до коронавірусу та про інші теми, про які говорили закарпатці протягом тижня, тож далі про це все дивіться за мить. 4 березня Верховна Рада звільнила прем'єр-міністра Олексія Гончарука та увесь уряд. Новим очільником Кабінету міністрів став Денис Шмигаль. Парламент також затвердив нових міністрів, але не всіх посади в уряді зберегли четверо міністрів з попереднього уряду. Зокрема, Арсен Аваков, що незмінно керує МВС уже 6 років. При своїх кріслах залишились міністри інфраструктури, юстиції і цифрової трансформації. За призначення цього уряду нардепи віддали 291 голос. Із закарпатських народних депутатів голоси за віддали наступні: Валерій Лунченко, Роберт Горват, Михайло Лаба, Василь Петьовка, Ігор Кривошеєв, Анатолій Костюх та Владіслав Поляк. Віктор Болога був відсутнім на позачерговому засіданні Верховної Ради. Ну а Нестор Шуфрич, який пройшов по списку опозиційної платформи «За життя», проголосував проти. Варто додати, новому прем'єру Денису Шмигалю 44 роки, родом він із Львова, за фахом інженер-економіст, працював у бізнесі. 10 років тому перейшов на державні посади. Після перемоги на президентських виборах Зеленського очолив Івано-Франківську область. На початку лютого Шмигаля призначили віце-прем'єром. Щоб змінити шефа на посаді, йому знадобився всього місяць. Тож 4 березня Верховна Рада проголосувала за призначення нового складу уряду, у який очолює Денис Шмигаль. Нардепи 277 голосами підтримали 13 кандидатур, які раніше запропонував уже новий прем'єр. Після цього народні обранці призначили за квотою президента, міністра оборони і міністра зовнішніх справ. У четвер народні депутати затвердили наступний склад уряду. Віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Вадим Пристайко, міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов, віце-прем'єр, міністр інтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр у справах ветеранів Сергій Бесараб, міністр молоді та спорту Вадим Гуцайт, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, міністр інфраструктури Владислав Криклій, міністр соціальної політики Марина Лазебна, міністр юстиції Денис Малюська, міністр фінансів Ігор Уманський, міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов, міністр оборони Андрій Таран, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ще 4 посади міністрів станом на четвер залишалися вакантними. І вже наступного дня, 5 березня, на наступному позачерговому засіданні Верховна Рада висловила недовіру генеральному прокурору Руслану Рябошапці, що має наслідком його відставку із посади. Європейський Союз скорочує санкції проти оточення колишнього українського президента Віктора Януковича. Напередодні посли країн ЄС вирішили зняти санкції з Миколи Азарова та Едуарда Ставицького. Це рішення у подальшому має підтвердити і остаточно ввести в дію і Рада Євросоюзу. Ну, а закарпатські обласні депутати відстояли область. Об'єднання з Львівщиною не буде. До обласної ради надійшла відповідь з Офісу президента України на звернення депутатів Закарпатської обласної ради з питань внесення змін до Конституції щодо децентралізації. Нагадаю, наприкінці грудня 2019 року депутати Закарпатської обласної ради звернулись до президента, Верховної ради, Кабміну, а також нардепів від області щодо реформи адміністративно-територіального устрою України. Йшлося про зміни, які передбачав проект закону про внесення змін до Конституції. Зокрема, документом передбачалося скасування районів і натомість утворення округів. Відповідно, замість 490 чинних мали утворити 102 нових. При цьому законопроект не містив ані переліку назв, ані переліку областей. Саме це і призвело до твердження, що Закарпатську область можуть об'єднати із сусідньою Львівською. Подібний адміністративно-територіальний переділ депутати Закарпатської обласної ради вважають неприпустимим, про що серед іншого йшлося у тексті звернення. Втім, як зауважили в Офісі президента, у відповіді на дане звернення згаданий проект закону було відкликано 17 січня 2020 року.
21 лютого 2020 року облдержадміністрація подала для розгляду та затвердження Кабінету міністрів України в новій редакції перспективний план формування територій громад Закарпатської області. Перспективний план формування територій громад Закарпаття містить 64 ОТГ. Проте міський голова Мукачева вирішив звернутися до влади з питанням щодо розширення Мукачівської ОТГ і висловив прохання про приєднання трьох сіл Жнятина, Доробратова та Негрова. Цікаво, що два з цих населених пунктів з цього переліку взагалі з Вершавського району. Думка експертів з цього питання та чому йдеться про суто політичні заяви – дивіться далі. Минулого тижня оголосили остаточний варіант перспективного плану формування громад Закарпаття. До плану увійшли 64 ОТГ. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови ОДА. Ми подали на Кабінет міністрів на затвердження наш перспективний план. Значить, ним передбачено 64 громади. Значить, по розрахункам і по методикам вони всі є у нас спроможні, значить, середній і вищий рівень, тобто жодної громади, яка фінансово не може бути, немає у нас. Тобто всі чітко і добре. Значить, додавалися 4 громади – це Великі Береги, Велика Бейгань, Бедевля і Великий Коропець. Значить, це ті громади, три з яких отримали позитивний висновок до затвердження перспективного плану. Андрій Балога, мер міста Мукачева, опублікував звернення, у якому висловив прохання до ОДА звернути увагу на бажання трьох сіл – Жнятина, Доробратова, Негрово – приєднатися до Мукачівської ОТГ. Як голова Мукачівської об'єднаної територіальної громади, хочу звернутися до керівництва Закарпатської ОДА з проханням дослухатись думки людей у селах Жнятино, Доробратово, Негрово та внести зміни в перспективний план формування територій громад Закарпатської області. Оскільки жителі цих громад бачать себе в складі Мукачівської ОТГ, а не тих об'єднаних громад, до яких їх планують приєднати. Звертаюсь особисто, бо до сьогодні всі аргументи жителів цих сіл на користь приєднання до Мукачівської ОТГ влада або відкидає, або просто ігнорує. Більше того, їх представників навіть не запрошують до обговорення процесу приєднання ні на рівні області, ні на рівні Києва. В результаті маємо парадоксальну ситуацію, коли добровільне об'єднання перетворюється на примусово, без жодних пояснень та логіки. На такі заяви мукачівського голови відреагували і експерти з питань децентралізації. По Жнятину там інша історія, тому що воно знаходиться 400 метрів фактично від Городівської об'єднаної територіальної громади. В усіх проєктах перспективного плану воно було разом з Горондою. І навіть прийнято постанову, яка була в грудні, так само вони разом з Горондою. Я думаю, що це правильне, логічне завершення і надання послуг буде спільно з Горондівською ОТГ. Що стосується Доробратова та Негрова, то ще у 2017 році ці два населені пункти разом із Залужем та Завидовом пройшли процедуру до створення власної Залужанської ОТГ. Але враховуючи їхні фінансові показники, на жаль, вони дуже неспроможна об'єднана територіальна громада, і вони цю, як кажуть, ідею залишили і більш акцентовано враховували на той час період. Варто додати, що Негрово та Доробратово територіально знаходяться в Віршавському районі. І хоч вже є приклади, коли населені пункти з іншого району об'єднані в ту чи іншу ОТГ із сусідніх районів, щодо цього випадку є логічне пояснення неможливості такої процедури. На сьогоднішній момент немає відповідних рішень і немає можливості приєднання до міста Мукачева, тому що перед ними дуже багато населених пунктів, які ще не є в Мукачевській об'єднаній територіальній громаді. Тому можливості утворити Мукачевську об'єднану територіальну з перервними територіями зараз закон цього не дозволяє. Після проєкту перспективного плану затвердження, адже приєднання в межах міста обласного значення після затвердження перспективного плану, ці варіанти можливі розглядати або ті чи інші варіанти. Але на сьогоднішній момент немає тих відповідних рішень в тих сільських радах щодо утворення спільної об'єднаної територіальної з містом Мукачево. Постає питання, чому мер міста Мукачева так зацікавлений саме у цих населених пунктах, якщо у Мукачівському районі є багато сіл, які ще не у складі ОТГ. З кожним днем все ближче і ближче вибори місцеві. Кожні заяви кожних політиків дуже актуальні за свій населений пункт, за свій електорат, який буде обирати їх чи на голову ОТГ, чи на депутата об'єднаної територіальної громади, чи на старосту того чи іншого населеного пункту. Ми це прекрасно розуміємо, і тому дуже би хотілося, щоб ці органи місцевого самоврядування, представники органів місцевого трезво до цього всього дивилися.
Нагадаємо, на нещодавніх скандальних виборах по 69-му округу, де з мінімальним відривом перемогу здобув чинний нардеп Віктор Балога, саме на території сіл, що входять до Іршавського району, виявлено найбільше порушень. У судах доведено фальсифікації з голосування. Тож, чи не в цьому криється секрет таких заяв міського голови, зважаючи на майбутні вибори, питання риторичне. Закарпаття – дотаційний регіон. Це загальновідомий факт. На понад 2/3 область залежить від фінансових вливань із державного бюджету. Державні кошти надходять у вигляді дотацій і цільових субвенцій. Одна з найважливіших – це ДФРР. Ці гроші йдуть на розвиток краю, але особливість цільових субвенцій – їх треба використати до кінця фінансового року, тобто до кінця грудня. Інакше невикористані кошти повертаються до державного бюджету. Ці гроші безповоротно втрачені. Виявляється, у 2019 році втрати чималі, однак про них мало хто говорить. Тож далі мова про те, скільки коштів, а мова про десятки мільйонів гривень втратила Закарпатська область та в чому причини. Щороку очільники закарпатської влади анонсують програму розвитку краю. Обіцяють будівництво і ремонти закладів освіти, медицини тощо, розбудову інфраструктури і всілякі покращення добробуту краян. І навіть передбачають на це кошти – частину з обласного бюджету, а левову частку – з державного. Адже область дотаційна. Чи відчувають позитивні зміни, обіцяні урядом і обласною владою, останнім часом пересічні закарпатці? Чи ефективно освоюються державні, тобто наші з вами, кошти? Питання адресуємо простому люду. Я хочу, щоб наша обласна влада виглядала краще, то що вони анонсували ремонти доріг і так далі, щоб вони це довели до кінця. Хватить уже ворів, казнокрадів. Використовуються, ну, може ще треба десь. У нас багато чого не використовується, багато чого йде не так. Много чого не виходить. Від цього прості закарпатці страдають, від цього багато хто страдає. Це мені важко сказати, бо комунікація із витрат, я думаю, ну, до широкого загалу навряд чи доходить все, як витрачаються кошти. Тобто судити мені важко. Щось міняється трішки, а ну, не думаю, що недостатньо. Трошки змінюється. Але я думаю, що коштів буде все менше і менше, бо бюджет зараз не наповнюється, він дефіцитний. Використовується яким чином? Створена система корупційних схем. Вони використовуються, гроші виділяються, вони освоюються, але люди цього не бачать. По одній простій причині. От, наприклад, в кінці року залишається 350-450 тисяч, можливо, десь 1 200 000. Це говорить про що? Про низький інтелектуальний рівень керівників, фактично кримінал. Понад 267 мільйонів гривень ДФРР отримало Закарпаття у 2019 році. З них не використано 33 мільйони гривень. Такі цифри озвучив заступник голови Закарпатської ОДА у 2018-2019 роках. Далі – пряма мова. Я не можу надивуватися із заяв теперішнього керівництва обласної адміністрації. Настільки вони непрофесійні, некомпетентні, настільки там викривлена інформація подається. І це, можливі, дві причини. Або людина не розбирається зовсім у тому предметі, про що говорить, або просто відверто обманює людей. Ну, це і то, і то погано. От, одна з останніх заяв про те, що на Закарпатті почато велике будівництво. 5 шкіл, 5 дитсадочків, 37 амбулаторій і ще деякі об'єкти. Ну, вибачте, як можна настільки відверто, ну, обманювати людей? Гроші на шкільні, на сільські амбулаторії Закарпаття отримало ще в 2017 році. І тепер говорити, що розпочато велике будівництво, ну, це нонсенс повний, це неправда. Ярослав Галас продовжив, оперуючи мовою цифр. Каже, даних щодо використання державних коштів у краї у вільному доступі не знайшов. Отримав офіційним шляхом через запит. Особливість цільових субвенцій в тому, що їх обов'язково використати треба до кінця фінансового року, тобто до кінця грудня. Якщо їх не використовують, вони просто безповоротно забираються в державний бюджет і втрачені для області назавжди. Наприклад, Свалявський район тільки не використав більше 13 мільйонів. Це капітальний ремонт районної лікарні, капітальний ремонт районної поліклініки,
реконструкція мосту, який був пошкоджений у 2016 році. Ці гроші тут були, на місці, їх просто треба було використати до кінця року. Але вони не використані і вони повернуті. І тиждень тому, коли ВО голови ОДА Гетманенко був на цьому мосту і сказав, що на цей рік, у 2020 році, передбачено 4,7 мільйонів гривень і незабаром роботи будуть завершені, усвалявлюсь, через це повна брехня. Тому що ці гроші не виділені ще. Два тижні тому бюджетний комітет розглядав проекти ДФРР по всій Україні, і Закарпаття стало єдиною областю, проекти якої не розглянуті і відкладені на невизначений час, тому що неправильно оформлена документація. Тому жодної копійки на цей місце ще не виділено. Невідомо, коли вони будуть виділені, і мова про початок робіт, про завершення робіт взагалі не може ніяка йти. Про неефективне використання державних коштів відкрито говорять і в районах. Наприклад, на останній сесії Хуської районної ради озвучили, що можна було зробити для жителів району за кошти, які так і не освоїли. Не допрацьовуючи належним чином в адміністрації, можливо, це з об'єктивних причин, можливо, суб'єктивних. У нас зараз провалена робота по реалізації, підготовці проєктів, які би могли фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. У нас немає перспективи і бачення по реалізації використання коштів по дорожньому фонду. У нас немає чіткої стратегії по розподілу наших вільних залишків освітньої субвенції, коштів місцевого бюджету на реалізацію і вирішення тих чи інших питань. І, власне, це все призвело до того, що ті функції, які повинна була виконувати адміністрація і там певні структурні підрозділи, на сьогоднішній день в плані підготовки до сьогоднішньої сесії повністю виконували, скажімо так, депутатський корпус. У травні 2019 року Закарпаття зазнало збитків на 500 мільйонів гривень. Внаслідок паводку з резервного фонду на їх відшкодування виділили всього 60 мільйонів гривень. Навіть із цих 60 мільйонів гривень не використано 5,4 мільйони і повернені в державний бюджет. Я скажу, що це значить на майбутнє. На Закарпатті, на жаль, кожен рік відбуваються якісь природні катаклізми, паводки, буревії, градобої. І область не в змозі сама компенсувати от втрати від таких стихійних лих, і завжди звертається в Кабмін. І наступного разу, коли вона звернеться, коли ОДА звернеться в Кабмін, і скажуть, що от ви не використали навіть ті гроші, які вам виділять ще меншу суму. Крім коштів Державного фонду регіонального розвитку, резервного фонду, на Закарпаття надходять чимало субвенційних коштів. Мова про цільові субвенції, зокрема на нову українську школу, підвищення якості освіти, будівництво спортмайданчиків, на соціально-економічний розвиток регіону тощо. Із них 27,3 мільйони не використані і повернуті в державний бюджет. Разом із резервним фондом і ДФРР загальна сума, яку Закарпаття повернуло, не використавши, 65,7 мільйонів гривень. Величезна сума. Із часу незалежності України ніколи Закарпаття такі гроші не втрачало. Ці гроші тут були на місці, їх просто треба було використати до кінця року. Ось і все. Зараз вони втрачені безповоротно. От якщо в силових структурах, які обласного рівня, коли отримують гроші із центру, якщо вони до кінця року не використають хоча б кілька сотень тисяч гривень, такого керівника звільняють як неефективно. Тут 65,7 мільйонів. Величезна гроша, величезна сума, яка не використана. Це ілюстрація того, що коли у владу потрапляють випадкові люди, які не розбираються в роботі, то від цього страждають і підлеглі, і від цього страждає загалом регіон. Тож хто нестиме відповідальність за такий стан справ, коли чиновники говорять про одне, а ситуація насправді виглядає трохи не так? Питання відкрите. На цьому тижні в Україні зафіксували перший випадок захворювання на коронавірус. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко на брифінгу у Кабінеті міністрів. За попередньою інформацією, першу людину, інфіковану коронавірусом, виявили в Чернівцях. Випадок тестами підтвердили лікарі. Ще 1 березня Віктор Ляшко повідомляв про те, що в Чернівцях перевіряють підозру на коронавірус у людини, що повернулася з Італії. Він за алгоритмом, який затверджений і є на території всієї країни, по пам'ятці самоізоляції звернувся за консультацією до сімейного лікаря. Отримав в сімейного лікаря консультацію і продовжував їх виконувати побажання або рекомендації лікаря, коли до 29 числа, коли пізно на ніч, не з'явилися певні симптоми, які потребували додаткової консультації в інфекційній лікарні.
Була визвана швидка медична допомога, приїхала бригада, яка визначена управлінням охорони здоров'я саме для виїзду і транспортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію, і доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази, яка визначена наказом управління охорони здоров'я Чернівецької області. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я оприлюднили такі дані. У світі зареєстровано близько 100 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них майже 3,5 тисячі летальні, одужало вже понад 50 тисяч осіб. Захворювання зареєстровані майже у всіх країнах Європи та Сполучених Штатах. Знають про перший випадок захворювання на коронавірус в Україні, виявлений на Чернівеччині і Закарпатті, але не панікують. Я вважаю, що ця ситуація надзвичайно сильно роздута і не потребує аж такого розголосу. Це більше, як на мене, політичний зараз таке розганяння і страчення людей, що лікарі і в тому числі інфекційна лікарня робиться для того, щоб було, якщо такі випадки будуть, хворі ізольовані, всі готові, все нормально. В цьому так званому роздутому ті теорії, яка зараз є, якоби пандемія, да, треба враховувати, що це ряд фармацевтичних, на мою думку, компаній проводить таку акцію, щоб збільшити кількість відповідно щеплень чи інших медичних препаратів. А от діями обласної влади в цьому напрямку більшість закарпатців не задоволена, решта про вжиті заходи просто не знають. Навіть не чули. Не дуже вона вживає, але я сподіваюся, що вона прийме всі міри. Не є достатній рівень забезпечення, на мою таку відповідну думку, тому що це все зводиться виключно до переведення чистих бумажок і паперів. А конкретних дій, які б бачили, абсолютно їх немає. Від обласної влади однозначно об'єктивна ситуація, треба конкретно рішучі дії вжити, щоб, звичайно, не порушити права і свободи, існуючі в межах Конституції і законів України, щоб реально чіткий план дій, як на митниці, як відповідно в публічних заходах, щоб не допустити поширення цих відповідно вірусних або інших захворювань на території Закарпатської області, яка має межування із відповідними державами-сусідами. Ну і нагадаю, мої колеги обдзвонили переважно більшість районних адміністрацій краю, щоб почути, чи надав наказ ВО голови обласної адміністрації пан Гетьманенко облаштувати обсерваційні приміщення у районах, однак переважні більшості РДА про ситуацію говорити не схотіли або жадували, що просто не розуміють, про що мова. Мені тут підказують, що зверніться, будь ласка, вам номер телефона, наш сектор цивільного захисту, була якась протиепідеміологічна комісія, яка зараз цим займалася. Не беруть трубку. Ні, ви не по темі звернулися, а чому до мене подзвонили? Ну, ми зателефонували у приймальню, нам сказали звернутися до вас. Ні, ви не по темі звернулися, ви зверніться, є виконуючий обов'язки голови державної адміністрації, або є секретар тимчасової робочої групи Бокутей Василь Сергійович. Чесно кажучи, я не уповноважений надавати дану інформацію, це зверніться до керівництва районної державної адміністрації. За погодженням виключно виконуючого обов'язки голови я вам можу надати. Угу, я зрозуміла. Доброго дня. Доброго. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Алло, ну ще раз послужу паночку. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Так. Ми робимо сюжет про те, наскільки Закарпатська область в районах підготовлена до коронавірусу. Чи створені якісь обсервації? Чи могли б ви нам надати таку інформацію? Алло? Алло? Да-да. Алло? Алло-алло. Ну і вже наступного дня після виходу сюжету в ефір відбувся брифінг. На даний час з прикордонних, з нашою областю країн офіційно зареєстровано в Румунії, Угорщині, Польщі. Трошки далі, але багато співвітчизників наших там знаходиться в Чехії, в Чеській Республіці. І тому, звичайно, абсолютно виправданим є ситуація, коли всі служби дотичні знаходяться у готовності до коронавірусної інфекції. Всі служби та відомства працюють злагоджено на кордонах і надалі проводять температурний скринінг. За словами лікаря-епідеміолога Закарпатського обласного лабораторного центру Любові Данич, в районних центрах вже визначені місця для обсервації контактних осіб із підтвердженим випадком коронавірусної інфекції, якщо таки з'являться. Втім, де саме знаходяться ці місця, озвучено поки що не було.
Проте такі заклади визначені і на місцях люди знають, що робити. Люди забезпечуються необхідними засобами індивідуального захисту. Проводяться навчання з медичним персоналом. Ну, і тим часом Міністерстві охорони здоров'я вже анонсували, в разі поширення інфекції Україною можуть заборонити проведення масових заходів, конференцій, спортивних змагань та навіть тимчасово закрити школи при необхідності. Ну, а наші журналісти зробили власне дослідження та виокремили для вас поради, як діяти, аби почуватися в безпеці, що радять медики. Будьте уважними до симптомів та сигналів, які вам подає ваш організм. Не займайтеся самолікуванням, а головне – в жодному разі не панікуйте. Найбільш розповсюджені симптоми коронавірусу – це лихоманка, сухий кашель та відчуття втоми, стверджує Всесвітня організація охорони здоров'я. На основі майже 56 тисяч лабораторно підтверджених випадків зробили такі висновки. Лихоманку, підвищення температури тіла фіксували у 88% випадків. На сухий кашель скаржились 68%, втому – 38%, вологий кашель – 33,5%, ускладнене дихання – 18,5%, біль у горлі – 14%, головний біль – 13,5%, біль у м'язах – 15%, озноб – 11,5%, нудоту та блювання – 5%, закладеність носа – 4,5%, діарею – 4%. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хворобу легко переносить 80% людей. Серйозно захворіє лише один із п'яти. Нові дані показують, що летальність від коронавірусу може становити 1,5%. Деякі інфікуються, але не мають жодних симптомів. Такі випадки фіксують переважно у дітей. Найчастіше важкі форми хвороби спостерігаються у літніх людей та людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Наприклад, найтяжче хворіють люди з діабетом, серцево-судинними проблемами та високим кров'яним тиском. Так, наприклад, летальність людей віком 80 років та вище складає майже 15%. Ну, а люди молодші 40 років хворіють всього 0,2%. Ну, а у дітей до 9 років жодних летальних випадків поки не зафіксовано. Чоловіки також мають вищі ризики померти, ніж жінки – 4,7% та 2,8% відповідно. Якщо ви хочете знизити свої ризики заразитися, то варто дотримуватися рекомендацій – мити руки, уникати місць скупчення людей та стежити за власним здоров'ям, зокрема хронічними хворобами. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я наголошують – здоровим людям без ознак грипу не варто носити медичні маски. Вони не захистять вас від вірусу. Маски рекомендовані людям, які вже мають ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, тим, хто турбується про хвору людину, та медичним працівникам. Представники МОЗ наголошують, що ви не ризикуєте інфікуватись, якщо просто мешкаєте в одному багатоповерховому будинку, користуєтесь одним ліфтом чи просто зустрілися в під'їзді з інфікованим. Що робити, якщо з'явились симптоми, схожі на коронавірус? Міністерство охорони здоров'я радить спершу звертатись до свого сімейного лікаря. Це не обов'язково має бути особистий візит. Ви можете йому зателефонувати або написати повідомлення у месенджері. Якщо у вас немає сімейного лікаря, то варто звертатись на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, де вас скерують та порадять, що робити, за номером 1677. Ну, в Закарпатській області на цьому тижні з'явилися нові контрабандні тренди. В Румунії контрабандою намагалися переправити медичні маски. Закарпатці намагались перевезти через кордон близько 4 тисяч медичних масок, перемістити та перепродати. Їх винахідливі українці намагалися на кордоні із румунами. Прикордонний патруль виявив знахідку вночі поблизу кордону. Це було 5 поліетиленових пакунків, у яких знаходились одноразові медичні маски. Їх було всього 3650 штук. І від питань здоров'я до питань освітніх не встигли ми відійти від результатів дослідження якості освіти ПІСА, яке показало, що українські школярі погано рахують та мають проблеми з читанням, як видання «Фокусу» оприлюднило топ-100 загальноосвітніх шкіл України. Туди не потрапила жодна закарпатська школа. В рейтингу ж інформаційно-освітнього ресурсу «Освіта.UA» опинились два навчальні заклади, правда, місця теж далеко не почесні. То що відбувається в галузі освіти і хто винен, намагалися з'ясовувати мої колеги. Наприкінці 2019 року ми отримали невтішні результати досліджень якості освіти ПІЗА. Вони показали, що 36% українських учнів не можуть зробити базові розрахунки. 15-річні школярі мають проблеми з вирішенням задач рівня 5-6 класу, де рахують відсотки і дроби. 26% учнів не досягли базового рівня читання. В середньому кожен четвертий учень в Україні має низький рівень сформованої читацької, математичної та або природничої грамоти.
грамотності йдеться в результатах дослідження. Нам було, скажімо так, вказано в цих результатах на кілька надважливих проблем, які є в нашій системі освіти. Перше, це катастрофічно низькі знання з математики, де 36% учнів не досягає навіть базового рівня, коли потрібно елементарні арифметичні дії використати їх, докласти у звичайну якусь життєву ситуацію. Друге, ми побачили нарешті на основі певних на основі результатів дослідження, що є велика проблема з нерівністю в доступі. Ті діти, які навчаються в сільській місцевості, мають на 2,5 роки гірші результати, ніж діти, які навчаються в селі. Така ситуація в Україні загалом. Щодо Закарпаття, то цього тижня пролунав черговий дзвіночок щодо чималих проблем в галузі нашого регіону. Авторитетне видання «Фокус» оприлюднило топ-100 загальноосвітніх шкіл України. Туди не потрапила жодна закарпатська школа. В рейтингу ж інформаційно-освітнього ресурсу «Освіта.UA» топ-200, який також з'явився цього тижня, опинилося аж 2 навчальні заклади області. Правда, місця далеко не почесні. На 77-й позиції класична Ужгородська гімназія, на 196-й – Ужгородська загальноосвітня спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради. Ми запитали від закарпатців, чому, на їхню думку, ми маємо такі проблеми в галузі. Скоріше всього, що оплата працівників вчителів низька, до вчителя того авторитета, як в наші часи, що авторитет – то є величина, вже чомусь немає. Оце проблема, я так думаю. І може, ну я говорю, основна це, скоріше всього, що низька заробітна плата. Вчителі не мотивовані? Так, я так думаю. Підход до освіти не той, який має бути. Вчителі не зацікавлюють. В школі дають дуже багато такої інформації, що много. Ліпше конкретно на щось давати інформацію. Я от смотрю, така молодіж необразована. Так що... Я би не сказала, що це незаконне місце. А причини? І в батьків, і учні не хочуть вчитися, і вчителя не хочуть вчити. Наскільки мені відомо, у самого цього рейтингу є багато недоліків, і дуже багато дослідників вважають, що складати рейтинг саме за результатами ЗНО є недоцільним, а потрібно враховувати більш ширший або ж навіть обширніший якийсь варіант створити для цього рейтингу. Ну і саме в ситуації з Закарпатською областю, мені здається, це все тому, що ми дуже близько до кордонів, і закарпатські школярі вибирають для навчання не тільки з українських вузів, а й з закордонних. А всім відомо, що для того, щоб вступити на навчання за кордон, не потрібен сертифікат про зовнішнє незалежне оцінювання. Результати рейтингів і справді сформовані за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. Частина закарпатських школярів дійсно не потребує сертифікату ЗНО. Хтось їде на навчання за кордон, а хтось відразу йде на роботу. Але це не означає, що їх все в школі влаштовувало. Ми і справді маємо проблеми щодо низьких заробітних плат освітян, відсутності в них мотивації, а тому і небажання зацікавити школярів. І мушу піти до репетитора, хочу щось отримати. Ну, вибачте, якщо ми виходимо з цього, що школа старша 10-11 класу недоконечно відповідає на очікування ні батьків, ні дітей, але ми, як з вами управлінці, починаємо на це закривати очі, ну тоді це розмова, як каже пані Ганна, лихого зміна. Не варто забувати і про батьківську підтримку дітей, адже результати ПІЗА свідчать, що учні, яких батьки не підтримують у навчанні, мали в середньому на 10 балів менше за однолітків, батьки яких цікавляться навчанням своїх чад. Хочеться наголосити, що підтримка дітей – це не нівелювання авторитету вчителя, адже, як показує практика, батьки нерідко самі сприяють неуспішності, давши зрозуміти, що не поважають педагога, а тому й дитині не обов'язково, а тому і предмет, який він викладає, не вартий уваги. Отже, низькі результати закарпатських школярів. Проблема комплексна. В Міністерстві освіти і науки на них вже відреагували. Але якщо ми говоримо про результати шкіл 1-3 ступеня, то ви відкриєте ЗНО і подивитеся свої результати. Скажете вчителям, депутатам і всім решту. Якщо це таке майбутнє, тоді, напевно, без тих людей, які зараз творять політику на рівні держави. Тому що неможливо це робити без змін, які можуть будуватися. Загалом результати ЗНО, а тому й рейтингів, прогнозовані. Вони вкотре доводять необхідність реформування освітньої галузі. Чи вдасться, бодай трохи, покращити ситуацію, дізнаємось в результаті наступного дослідження ПІЗА, яке відбудеться у 2021 році.
Чому ж така ситуація та чому навіть у найбільших містах області, Ужгороді та Мукачеві, картина не тішить, адже, здавалось би, тут на освіту виділяють мільйони. То чому така успішність? Про це в наших дослідженнях вже в наступних сюжетах. Ну а старші покоління в такій вкрай невтішній ситуації з успішністю та навчанням звинувачують гаджетозалежність молоді. Без них ми вже просто не уявляємо сучасного життя. Гаджети – це пристрої, які допомагають нам бути продуктивнішими, ефективнішими та постійно розвиватися і бути на зв'язку. Дітям смартфони та планшети допомагають пізнавати світ та вдосконалювати навички. Та якщо з одного боку батьки тішаться, з іншого вони просто налякані, адже негативний вплив гаджетів всім відомий. Тож, коли починається залежність від гаджетів і як її розпізнати? Дивіться далі. Технології з кожним днем все більше проникають у наше життя. З їх допомогою ми спілкуємось, вчимося, працюємо та навіть розважаємося. Однак численні гаджети, призначені перш за все, щоб економити час і полегшити комунікацію між людьми, часто мають цілком протилежний ефект. У людей нерідко виникає інтернет-залежність, яка впливає не тільки на психологічний стан здоров'я людини, але й на його фізичне здоров'я. На ранніх стадіях вирішити проблему можна практично безболісно, але найчастіше близькі людини, яка страждає від такої залежності, занадто пізно її помічають. Зараз майже не знайти людину, яка б час від часу не заходила в простори всесвітньої павутини. За словами психологів, найбільше затягують соціальні мережі. Саме тут користувачі гаджетів можуть сидіти годинами, інколи втрачаючи відчуття плину часу. Зараз дуже багато залежних від соціальних сітей, і так воно дійсно є. Один написав, другий поділився, п'ятий, десятий. І це масовий такий, як психоз. Всі діляться, всі думають щось, і, точніше, вже не думають, а просто поділились, тому що там хтось сказав. Потім хтось знайшов другу версію, все-таки воно не так печально, поділились. Я думаю, наскільки людина зайнята. Наприклад, я зараз в декреті, і я маю багато часу, щоб проводити час саме в соцмережі. Коли зайнята дитиною, то я часу не маю. Тобто люди, мені здається, по мірі своїх зайнятості. Хтось працює в цій сфері, то, звісно, там багато проводить час. Комусь подобається, чим подобається, тим той займається. Мені подобається соцмережа, вони сидять. Є час, значить, можливість є така. А в мене, коли є можливість, чуть-чуть сижу, немає, і я не сижу. Оскільки наше життя неможливе без комунікації, багатьом доводиться працювати та постійно бути на зв'язку, спілкуючись з людьми онлайн. Проте часто це перетворюється на звичку, яка вже не пов'язана з роботою. І ось тоді виникає залежність. Ну так, ми багато часу проводимо в інтернеті, в соціальних мережах, але справа в тому, що це така якби потреба часу. Ми, може, і не хотіли цього, але десь якесь спілкування, якісь є друзі, з кимось ти переписуєшся, якусь інформацію ти шукаєш. Ну, в нормі це б немало затягувати, якийсь час ти цьому приділяєш, але, в принципі, займаєшся своїми справами, робочими чи домашніми. Проблема тоді, коли людина не може чи без телефона, так, чи без комп'ютера зовсім обійтися. Залежність від інтернету нерідко призводить до емоційного стомлення. Якщо тривалий час перебувати в мережі, то погіршується пам'ять, мозок втрачає здатність до аналітичного аналізу, підвищується дратівливість, знижується працездатність, психіка стає нестійкою, можна навіть втратити навички реального спілкування. Особливо негативно це може відображатися на дітях. А саме молоде покоління, за статистикою, найбільше часу проводить в гаджетах. Я люблю сидіти, і коли кажуть іти спати, я беру собі планшет і дивлюсь яке відео про слайми. Я інколи можу сидіти так в інтернеті, не дуже часто, і можуть на мене не кричати. Люблю дивитися там, де багато про кішок, про тварин, про Леді Діану. Я люблю сидіти в інстаграмі, та ще я полюбляю дивитись відео, як зробити щось своїми руками. Ну, я зроблю уроки, чуть-чуть посижу перед уроками, чуть-чуть посижу. Я люблю сидіти в інтернеті, дуже багато грати ігор. Граю часто, коли я зроблю уроки. Люблю робити там презентації, сам щось створити, якісь сам програми люблю. Щось нове там дізнаватися. Якщо у дитини з'являються перші симптоми інтернет-залежності, треба якнайшвидше бити на сполох, кажуть психологи. Адже дитина може шукати в інтернеті те, чого не може отримати в реальному житті.
Проблема виникає тоді, коли дитина ховається від живого спілкування, від спілкування з батьками, з друзями, саме от в цьому телефоні. Якщо це десь так в межах норми, ну це потреба часу. Нема скільки. Так? Хтось каже 45 хвилин достатньо в день, хтось каже 2 години, але там чергувати і так далі. Річ не в тім, в когось і робота пов'язана з тим, що він сидить в інтернеті, і це робочий момент. Можна собі зробити таку настанову, що я сьогодні не буду заглядати там в мережі Фейсбук чи в Інстаграм, чи хто де там знаходиться, і я проведу день в такому реальному світі. Якщо це тобі не важко, ну і добре. Щоб убезпечити дитину від такої залежності, варто більше часу та уваги приділяти своїм чадам, радять психологи, і тоді з віртуального дитина швидко буде переключатися на реальне життя. Інтернет на 50% користь, на 50% шкода, тому що діти не розуміють і не контролюють свій час проведення в інтернеті. Коли дитина навчається в інтернеті, це добре, а коли просто залипає на якісь стрілялки у них, у хлопців, да? Це не дуже добре. А взагалі проблема ця іде з сім'ї. Не з школи, а лише з сім'ї, бо діти, мама, щоб свою дитину заспокоїти, в 3 роки, в 2 роки дає телефон з мультиками, це перший крок. Далі телефони, планшети у діточок прописуються замість книжечки, замість казочки. І мама спокійна, дитина спокійна, начебто. От і все. За словами педагогів, щоб знайти потрібну інформацію, півгодини в інтернет-мережі для дитини цілком достатньо. Коли безцільно дитина блукає в соцмережах чи просто на просторах інтернету безцільно, то пролітають година, друга, третя, десята. А коли є ціль і ти знаходиш якусь певну інформацію, 25 хвилин вистачає повністю. Втім, не варто вважати себе інтернетозалежним, якщо часу в інтернеті ви проводите більш ніж півгодини. Головне, щоб цей час був корисним та продуктивним і жодним чином не відображався на самопочутті. В гаджетах я не проводжу досить багато часу, майже взагалі не проводжу. Ну, якщо потрібно щось дізнатися з наукової літератури або для уроків. Так, і якщо я бачу по собі, що я засиджуюся в соціальних мережах, то я їх просто видаляю і проводжу певний відрізок часу без них, щоб провірити, щоб не прив'язатися до них. Я не вважаю себе залежною і навіть проходила тести по залежності, я незалежна. Я можу проводити багато, можу годинами сидіти в інтернеті саме для навчання. Там психологія, наука, будь-що. А соціальні мережі і взагалі мережі, як там дивитися фільми, серіали, ні. Щоб не допустити інтернет-залежність, психологи радять батькам більше спілкуватись з дитиною, водити її до гуртків або ж заміняти планшет чи смартфон книжками. Треба цікавитись, де вони, на яких вони сайтах, чи це гра, чи це переписка, чи це якийсь такий безперервний потік інформації, який вони шукають. Від того, що дитина шукає, може бути зрозуміло, чим вона цікавиться. Та? І може тоді цю інформацію дати поза, так, електронних засобів. Є книги, є якісь спілкування, є якісь майстер-класи. В будь-якому випадку живе спілкування та реальне життя набагато краще віртуального. Завдання батьків – зробити його максимально насиченим. Ну і на сам кінець цими днями сильна половина людства згадує про слабшу. Жінок вітають, говорять їм гарні слова, однак нагадаємо чоловікам, що робити це потрібно завжди, а не кілька разів на рік. Це, звісно ж, іронія, але закарпатці кажуть, свято 8 березня обов'язково потрібно залишати. Обов'язково потрібно. Треба внимання звертати на жіночок. Всіх, як у маленької, так до великої. То обов'язково. Я вважаю, що це більше свято Савка. Але дівчини привикли, увага, подарунки, і нам вечором увага, і подарунки. Так що да, чому б і ні? Звісно. Чому? А вам неприємно, коли вас поздравляють? Ну, так тому і моєй жені приємно. Я вважаю, що нормально, женський праздник. Жену 40 ще. А з біженькою що чоловік? Ноль. Так, їсти, постирати, зустрічати вдома. Звісно. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви 8 березня? Обов'язково. Обязательно, но как без этого? И День матери будем святкувати обов'язково. Я то, ну, святкую, але мене чоловік за границю, я не можу вам сказати, буду я святкувати його чи не буду, але і я працюю в той день, так що я не думаю, що я дуже прямо святкую гарно на роботі. Кохання, друге внимання, цвіти,
і увагу, дуже увагу потрібно. І слухати їх потрібно. Бо всі мужики думають, знаєте що, отакий контингент мужиків думають так, що вони всі розумні. А я все казав, що жіночка набагато розумніша, як мужики. Просто гордість мужського не дозволить собі таке сказати. Змієте? І за то треба їх поважати, любити, цінити. Ну і вже традиційно багато років поспіль жінок Тячівщини та Рахівщини привітали від імені народного депутата України Василя Петьовки. Про вітання, щирі слова та емоції на сам кінець випуску. З нагоди 8 березня Міжнародного жіночого дня у Тячівському районі за ініціативи народного депутата України Василя Петьовки привітали жіночі колективи. Святкові слова цього дня лунали і до працівниць Закарпатського машинобудівного технікуму. Жінки заслуговують поваги цілий рік, але календар нам дарує ще й особливий день для того, щоб і окремий раз вам не лише вас привітати, а й дякувати за вашу турботу. У такий день на адресу жінок лунали лише найкращі слова, подяки та приємні подарунки. Дай Бог вам щастя, здоров'я вашим сім'ям, щоб і надалі ви процвітали, залишалися такими гарними, якими ви є. Василь Васильович традиційно вітає жінок із цим святом, і це, на цей раз це також не виняток. За щирі слова привітання та приємні подарунки, які вже стали доброю традицією, жінки дуже вдячні. Кожній жінці приємно отримувати подарунки, чути теплі слова. Ми щиро вдячні нашим чоловікам, з якими працюємо, що вони ніколи нас не забувають, завжди нас вітають. Кожного року ми отримуємо побажання, теплі слова і трохи подарунків також. Ми дуже щиро дякуємо за такий сюрприз і за такі вітання Василя Васильовича. Дуже було приємно вже не вперше, в котрий раз отримати такі вітання. У переддень 8 березня вітання з Міжнародним жіночим днем отримали й жінки Рахівського району. Жінок, педагогів, лікарів, працівників бюджетних установ та структур прийшли привітати представники влади. Успіхів у роботі та справжнього жіночого щастя побажали колективу педагогів Великобичківської ЗОШ 1-3 ступенів номер 2. Дорогі наші вчителі, сьогодні мені випала велика честь привітати вас з наступаючим 8 березня від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. І від себе особисто бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, наснаги, успіху у вашій нелегкій професії, миру, достатку, затишку вашим оселям. Це свято таке дуже хороше і не лише як для вчителів, а для всіх жінок приємно. Ми відчуваємо себе тепер такими коханими, потрібними. Свято жінки – це свято такої берегині, як домашнього затишку, так і берегині затишку у школі, надання такої материнської ласки діткам нашим шкільним. Привітали з Міжнародним жіночим днем і колектив Рахівської школи номер 3. Долучився до вітань жінкам і голова Рахівської РДА. Завітали до вас, привітати вас із святом весни, молодості, краси, Міжнародним жіночим днем 8 березня. Дуже хочемо, щоб у вас у ці дні був гарний настрій. Дуже хочемо, щоб приємних і радісних хвилин у вашому житті було більше. Дуже хочемо, щоб приємних новин було більше. Школярі ж закладу підготували до 8 березня справжній святковий концерт. Учні підготували нам виступ, в якому лунають нотки щирості, добра і вдячності. Ми також вдячні тому, що в нас є такі хороші діти. Мені залишили, а я собі гей заспіваю. Божливі ноти моє серце краю. Святковим концертом привітали школярі жінок-педагогів і Ведричанської ЗОШ. Дуже гарно діти підготувались, читали чудово, читали вірші. Нам так було приємно. Ми себе відчули, що ми не лише вчителі, ми жінки, мами. Такі приємні, гарні слова про весну, про кохання, про повагу, про материнську, про дитячу любов. А от від Богданського сільського голови, колишнього випускника цього закладу, школа отримала ще й подарунок – ноутбук. Приємно бачити очі, в мене спогади дитинства, які мене вчили писати, виховували, вчили бігати, пригати, історію вчили нашої України. Взагалі надзвичайно приємно і сльози радості на очах від того задоволення. Я повернувся на хвилинку в дитинство. Тут мені все рідне, всі стіни, всі знайомі, кожен куточок.
Без привітання залишилися жінки, лікарі та медсестри, працівники соціальних служб, Держказначейства та інших установ району. Привітали всіх працівників галузі освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, всіх працівниць, які працюють у нас в державних установах, які задіяні в комунальних закладах, всіх, кого змогли. Це потрібно робити і потрібно це робити якомога частіше. І це ми робимо. Не просто вітання з Міжнародним жіночим днем отримали жінки Тячівщини та Рахівщини. Вони почули і слова подяки за їх роботу, за материнську любов та за тепло, за гарні усмішки, які роблять світ яскравішим. Традиційно, як і багато років поспіль, жінок цих двох районів привітали від імені народного депутата Василя Петьовки. Тож весни, краси та сонця на кожен день всім вам бажаю. Слідкуйте за новинами М-студіо у соцмережах, підписуйтеся на телеграм-канал М-студіо, щоб знати тільки про достовірні новини. Це була підсумкова програма «7 днів». У студії працювала Вікторія Росул. Тримайтеся, все буде добре. Ми це знаємо точно.